Українські Карпати ваблять іноземців. Дехто приїжджає побачити недоторкану природу, а хтось готовий тут залишитись назавжди. Нині мова піде про історію Бьорна Штенделя з Німеччини, який багато років тому віддав перевагу Гуцульщині замість рідного Гамбурга. Це мальовничі краєвиди Карпат. На схилі одного з пагорбів ще здалека видніються традиційні гуцульські хатинки, а між ними одна зовсім не схожа на інші. Це господарка Бьорна Штенделя. Себе називає німцем за паспортом, але гуцулом в душі. Давай, йдем. Да. Бьорн сам із німецького Гамбурга. Там народився, вивчився, а так пішов працювати у зернотрейдовій компанії. Так склались обставини, що в 90-х приїхав на Україну до Києва і закохався. У ці місця і в майбутню дружину Олену. Я тоді вирішив, збудую дім і залишуся тут жити. Без своєї дружини я ніяк. Вона мій якір тут, на Україні. Тоді у 90-х вирішив осісти з Оленою на околиці столиці. Там нову оселю для подружжя будували прикарпатські майстри з гуцульського села Люча. Вони показали німцеві всю красу Карпат. Світлини з мальовничими краєвидами одразу припали до душі іноземцеві. Каже, Гуцульщина дуже схожа на рідну Баварію. Щоправда, інфраструктура бажає кращого. Це були неймовірні краєвиди. Я тоді збагнув, мій дім має бути там. Коли приїхали, тут нічого не було взагалі. Ні дороги, ні газу, ні світла. Сиділи тут з двома єгерами. Як ви знаєте, ліс купити неможливо, бо це незаконно. Ось це поле, що тут, я викупив. Довго не вагався і за власний кошт проклав до села дорогу. І за це, жартує, поплатився. Зробити проїзд до Лючі коштувало 40 тисяч доларів і 50 гривень. За відремонтоване полотно іноземця оштрафували. Утім, Бьорна це не зупинило. Він і надалі облаштовує гуцульське село за німецькими стандартами. Каже, у нього на батьківщині заведено, що кожне порядне містечко має свою церкву, футбольну команду та добровільну пожежну частину. Церква була, тож довелося створити все інше. Це наша пожежна машина, вміщає 2,5 тонни води. Наш логотип – ведмежа. Я сам вмію працювати на ній. Місцеві до іноземця звикли, його тут сприймають за свого і по-доброму називають німецьким гуцулом. Я як гуцул його сприймаю як свого гуцула. Він вже наш німецький гуцул. І живе серед нас, і ми раді, що він тут у нас. Кожен рік у нас проводиться турнір такий «Медвежа Бьорн», який він повністю фінансує. Ну, десь 10-11 сіл кожен рік він збере участь, це на протязі більше як 10 років. Він прижився і зараз, він є наша людина, ми вважаємо, що наш гуцул. Ініціативного німця охоче підтримують місцеві, як от у боротьбі з браконьєрами. Бьорн збудував вольєр на кілька десятків гектарів, куди приносили знайдених хворих чи поранених диких звірів. Там їх лікували, давали час відновитися і знову відпускали до лісу. Було десь біля 30 оленів у вольєрі, і кабани були, і потім їх випускали в природу. Якраз ми відновили популяцію, тут в нього і фазанарій був, ми відновили популяцію фазана. Я вже зараз, можете побачити, у наших лісах фазан. Разом із лісничими німецький гуцул прокладає туристичні стежки та відновлює альтанки обабіч дороги, щоб привабити якнайбільше туристів. Крім того, привчає українців до чистоти. Кілька років тому закупив сміттєві баки і оплачує машину, яка вивозить відходи. Переконую, на цьому не зупиниться, змінюватиме життя на краще тут і надалі. Будьмо і слава Україна! Героям слава!